Дивіться, люди, щось горить. Щось горить там. О, Боже, що ж це робиться? Що ж це робиться? Бо все горить, мені треба МЧС дзвонити. Ні. Боже, дивіться, дивіться, що ж це робиться? Боже, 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 що ж димить, димить, блядь. Сука, треба пожарників звати. Бля, воно ще горить, бля, люди, це шахтери там горять, бля, я навіть не знаю, що робити, бля, дивіться. Взагалі не знаю, кухаркою туди, воно, бля, не гаситься, бля, сявте туди. Ніхуя не допомагає, що ж мені робити, що ж? І не їдуть пожарні, кажуть, не можуть заїхати сюди. Я, допоможіть, будь ласка, я не знаю, що робити, аж димиться, бля.